Ніч з 31 травня поточного року на 1 червня, близько 24 години, на телефон чергової частини у МВСУ в Чернівецькій області поступило повідомлення про те, що в районі вулиці Південно-Кільцевої навпроти будинку номер 10А виявлено чоловіка молодого з чисельними колоторізаними рани в область стегна та нижніх кінцівок правої ноги. Після чого карету швидкої допомоги даного громадянина було доставлено на швидку, де йому було надано медичну допомогу. Виїздом на місце події слідчо-оперативною групою було встановлено, що було виявлено місце, з якого було доставлено даного громадянина. На тому місці було виявлено значну кількість крові, що вказувало про те, що дійсно саме на цьому місці сталася подія, тобто було вчинене кримінальне правопорушення у відношенні даного громадянина. Ним виявився молодий хлопчина 94-го року народження, який проживав буквально в декількох метрах від місця, де було вчинено відносно нього злочин, а саме по вулиці Південно-Кільцевій в районі професійно-технічного ліцею. Після проведених першочергових заходів було виявлено ряд речей, які належали безпосередньо потерпілому, а також знаряддя, яким було спричинено тілесні ушкодження. Близько 3-ї години ночі, вже 1 червня, молодий чоловік помер в результаті значної втрати крові, тобто від внутрішньої та зовнішньої кровотечі. На даний час висунуто ряд версій, серед яких, звичайно, і боргові відносини, і неприязні стосунки, і з хуліганських мотивів, а також пов'язано з його діяльністю, яку він, трудовою діяльністю, яку проводив за кордоном, скільки час від часу виїжджав за кордон. Всі версії мають право на існування, всі є робочими. Сказати зараз конкретно, що ми прив'язуємось до якоїсь однієї версії, це буде неправильно, оскільки ще пройшла невелика кількість часу для того, щоб можна було вже конкретно сказати, що ця версія спростована. Тобто всі версії зараз в роботі. Після того, як було проведено детальний огляд місця події, було проведено опитування громадян, які проживають в сусідніх будинках, а також громадян, які працювали на підприємствах, що розташовані поруч з місцем події. Було отримано певну інформацію, яка на даний час перевіряється. Після детального огляду місця події було проведено огляд, після того, коли поступило повідомлення про те, що особа, яка була доставлена на швидку, померла, було проведено огляд в його помешканні. В результаті проведення огляду було вилучено ряд речей, серед яких зброя, пістолет, зораки, декілька гранат, ну і інші речі, які на даний час заставляють нас перевіряти дану інформацію ретельно щодо походження даних речей, а також з якою ціллю дані речі перебували у нашого потерпілого. Було встановлено, що потерпілий близько 11-ї години, тобто 23-ї години, вийшов прогулятись з собакою, після чого не повернувся додому, а повернулася тільки собака. Сусіди виявили собаку на сходовій клітці, яка не дозволяла нікому пройти і була від крові. Після чого сусіди повідомили про те, що вони виявили собаку від крові матері загиблого, яка вже в свою чергу повідомила свого друга, який вже потім виїхав, оскільки не проживав там,
виїхав на місце і знайшов ще на той момент живого нашого потерпілого, який потім, звичайно, через 3 години з лишнім помер.